За нагороди національної першості зі змішаних єдиноборств у Кременчузі боролися спортсмени 20 команд. Вінничани здобули 5 медалей. Єдина золота на рахунку Юлії Паламарчук. У мене була основна вага 62,5. Тобто не було вже часу навіть набрати ваги правильної активної маси. Тому дуже був великий баланс між суперницею і мною. І це була фінальна зустріч. Суперниця з Дніпропетровська, дуже сильна в них команда. Юлія Паламарчук – майстер спорту міжнародного класу з боротьби сумо. У 2014-му стала чемпіонкою Європи із цього виду спорту. За словами Юлії, найкраще їй на ринці допомагають прийоми дзюдо. Я займалася не тільки сумо, я займалася і дзюдо, і самбо, і вільною боротьбою, тобто досвід досить великий. І всі ці види дали мені певний старт, певну базу, дуже сильну базу для успішної діяльності у змішаних єдиноборствах. Саме більше китків я виконую тих, які виконувала під час занять дзюдо. Больові йдуть самбо, дзюдо. На початку червня Юлія побореться за звання європейської чемпіонки. Її тренер Ярослав Дешлевенко каже, місце нижче першого навіть не розглядають. Ми ставимо найвищі цілі, а там вже, як говориться, все буде залежати від нас, від Юлі, від того, на якому рівні пройдуть змагання і що ми можемо показати. Найсильніша якість – це її прагнення, напевно, до здобуття результату. Я скажу, що не у багатьох чоловіків насправді є такі риси. Разом з Юлією тренування відвідує її 11-річний син Віталій. За словами спортсменки, 2 місяці тому вона відібрала у нього айфон та відвела до спортзали. Сам Віталій запевняє, що згоден із рішенням матері. Через колінко, отак. Тепер піднімайся ближче. А що для тебе в пріоритеті – спорт чи таке позашкільне спілкування? Спорт. Наприкінці травня Віталій зробить паузу у тренуваннях. Причиною тому – літні канікули. Юлія ж працюватиме в спортзалі в посиленому режимі. Готуватиметься до європейської першості зі змішаних єдиноборств. Артур Колесник, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця.